Коли ви відчуваєте, що серце калатає, долоні потіють, а в голові замість аргументів одна думка – боляче вдарити у відповідь або швидко втекти звідси, знайте, щойно хтось хакнув вашу емоційну стабільність. Я Тетяна Гневюк, адвокат та керівник практик вирішення спорів адвокатського об'єднання Ambassadors. Вітаю вас в серії відеоблогів «Межі впливу». Подивіться на одну деталь, до якої ми з вами звикли і яку майже не помічаємо. Суддя входить в зал в темно-синій мантії. Ну, це як плащ у Гаррі Поттера чи чарівна паличка у Герміони. Жартую. Зовсім ні. За однією з версій, мантія з'явилась у стародавньому Китаї, щоб приховати все людське. Тобто мантія приховує індивідуальність, вік, статуру, стать. Все це зникає під тканиною. Залишається лише функція. Безсторонній розум і правосуддя, сподіваюсь, без пристрастей. Рішення засноване винятково і виключно на законі та доказам. Красива ідея. Але чи так легко досягнути безсторонності одним лише одяганням мантії? Коли ти хоч в мантії, але залишаєшся всередині людиною, з мигдалеподібним тілом, яке реагує на загрозу за мілісекунди, з кортизолом, який заливає кров при стресі, ну і тими самими когнітивними упередженнями, що і у всіх нас. Психолог Деніель Голман писав у одній з своїх праці, присвячених емоційному інтелекту, що почуття рідко виражаються словами. Ключ до інтуїтивного розуміння почуттів іншої людини полягає у вмінні читати невербальні сигнали. Тон голосу, жести, міміку. Тобто мантія, вона приховує тіло, але не приховує обличчя, не приховує інтонацію голосу, не приховує погляд, який став холоднішим після вашої останньої репліки. Тому досвідчений адвокат дивиться не лише в матеріали справи. В першу чергу він досвідчений спостерігач. Є адвокати, які готують насправді блискучі промови. Вони вичитують кожне слово, приходять в суд з бездоганним правовим аналізом. І програють, бо не адаптивні. Вони не считали реакцію адресатів. Адвокат має працювати не лише з текстом, але й з реакціями на цей текст. Він стежить за суддею, як той відреагував на цей аргумент. Записав чи перестав записувати? Нахилився вперед, відкинувся назад, подивився на годинник. До речі, це вірний знак того, що ви говорите забагато. І суд подумки думає про наступну справу, учасники якої вже там під дверима чекають. Тобто фокус його контролю вже не на вас. І часто для того, щоб повернути цей фокус назад, потрібно додати адекватну емоційну реакцію. Сьогодні ми поговоримо про найдавніший інструмент в судовому процесі. Не про докази, ми поговоримо про емоції. Про те, як один спалах гніву може знищити місяці підготовки. І як штучно створений страх паралізує навіть досвідчених професіоналів. В 1929 році американський фізіолог Волтер Кеннон описав механізм, який назвав «fight and flight» або «бий або тікай». Пізніше дослідники додали ще третю реакцію «freeze», що означає «замри». Тобто 3 реакції «бий, тікай, замри» є проявом біологічної програми, вшитої в наш організм мільйонами років еволюції. Вони спрацьовують абсолютно автоматично, без нашого дозволу, без нашого контролю. Давайте розберемо, як це працює. Нейробіолог Джозеф Ледокс у 1996 році показав, що мигдалоподібне тіло, така маленька структура в глибині мозку, про яку я вам неодноразово вже згадувала, обробляє загрозу 2 шляхами. Є повільний шлях, коли сигнал йде через кору головного мозку, ми аналізуємо, ми зважуємо, ми вирішуємо. А є дуже швидкий шлях. Сигнал летить напряму, оминаючи свідомість. Мигдалина натискає на тривожну кнопку раніше, ніж ми встигаємо подумати про це. В 1998 році науковець Пол Уейлін опублікував дослідження, яке підтвердило, що мигдалина реагує на вираз страху на обличчі людини, навіть якщо зображення показують на частки секунди. Він робить це швидше, ніж людина може свідомо зрозуміти, що ж вона побачила.
Тоді дослідники з Гарвардської медичної школи написали, що мигдалина і гіпоталамус запускають каскад стресових реакцій ще до того, як зорові центри мозку встигають повністю обробити те, що відбувається. А тепер давайте перенесемо це знання у залу суду. Реакція «бий» відбувається, коли учасник справи, який у відповідь на провокацію опонента кидається в атаку. Підвищує голос, переходить на особистості, втрачає контроль над емоцією гніву, а отже, стратегію. Реакція «тікай» – це коли сторона у справі, яка під тиском агресивної поведінки починає виправдовуватися. Вона починає давати надмірні пояснення, раз за разом помиляється, потім взагалі не приходить в наступне засідання. Власне, і третя реакція – це «замри», теж про уникнення. Це парасимпатичне гальмування моторної системи, коли мозок зупиняє тіло, щоб краще оцінити загрозу. Той самий Гоулман у 1995 році описав це явище як емоційне захоплення мозку. Його суть проста і лякаюча одночасно. Коли мигдалина сприймає щось як загрозу, вона перехоплює контроль у префронтальної кори мозку. А префронтальна кора якраз відповідає за логіку, аналіз і планування. Тобто це саме та частина мозку, яка робить нас з вами юристами. І що критично важливо, емоційна реакція виникає швидше, ніж раціональна. Мигдалина працює за мілісекунди, тоді як префронтальна кора – за секунди. Тобто, коли опонент вас провокує, ваше тіло вже відповідає, поки ви ще думаєте. Давайте розберемось детальніше, як це виглядає в суді. Я можу назвати безліч ситуацій з власного досвіду, особливо на початку професійної кар'єри, але приклад наведу на реальній ситуації, яку описали дослідники із Courtroom Science. Під час перехресного допиту адвокат цілеспрямовано провокував свідка, тобто ставив питання з підтекстом, робив саркастичні зауваження, повторював одне й те ж саме, питання в різних формулюваннях, фреймінг так званий. Свідок не витримав і вибухнув. Почав сперечатися, давав емоційні довгі відповіді. І це було те ж саме, чого, власне, хотів адвокат. Бо свідок, який сперечається, це свідок, який виглядає ненадійно. Свідок, який говорить забагато, це свідок, який дає матеріал для подальших питань. Тобто одна влучна провокація може зламати навіть найправдивіші показання. Але емоційний вплив через провокації можуть зазнати і не лише учасники процесу. Його можуть відчути і самі судді. Особливо ті, яким випало працювати в гучних судових процесах. Тобто, коли, окрім учасників, є ще вільні слухачі, які викрикують гасла з залу, часто їх важко заспокоїти, бо вони теж керуються емоціями, але інколи це роблять спеціально, тобто, щоб розхитати емоційну незворушність суду. Дослідження Дженніфер Лернер у 2003 році показало одну важливу деталь. Страх і гнів діють на рішення по-різному. Наляканий суддя стає надмірно обережним. Він може відмовити в задоволенні навіть обґрунтованого позову, бо боїться уявних наслідків. А розлючений суддя стає категоричним. Він відчуває ілюзію контролю і може прийняти жорстке рішення навіть без належного аналізу. Це якраз той момент, коли юриспруденція відступає перед нейробіологією. Є ще одне явище, яке має знати кожен, хто працює в суді. Професор Террі Мароні у дослідженні для суддівської спільноти Сполучених Штатів Америки описала те, що назвала ефект розливу емоцій. Суть цього ефекту в тому, що коли суддя розлютився на одного учасника процесу, цей гнів розливається на все подальше сприйняття справи. У статті наводиться випадок, де суддя неодноразово стикався з недобросовісною поведінкою однієї зі сторін. І на початку цей справедливий гнів поступово переростав у загальне негативне ставлення. Суддя почав інтерпретувати кожен наступний спір на користь протилежної сторони. Можливі неточності ставали очевидною брехнею. Кульмінація настала, коли адвокат, не обираючи інтонації, поставив під сумнів процесуальну позицію суду. Тоді суддя відреагував миттєво і непропорційно, найжорсткішою санкцією. Апеляційний суд потім висловив співчуття щодо по-людськи зрозумілої реакції судді, але рішення таки скасував. Мароні також з'ясувала, що один суддя веде список адвокатів, які йому брехали або поводилися агресивно.
і щоразу звіряється з ним перед засіданням. Такий собі чорний список потенційних брехунів. І те, що ви щойно почули від мене, не є критикою суддів. Це нейробіологія та психологія. Кожна людина схильна до ефекту розливу. Просто ставки в суді не ті, де можна дозволити біології вирішувати, яким має бути результат, бо там має бути закон. І тут, як завжди у нашій серії, ключове питання – де закінчується адвокатська майстерність? І як протидіяти маніпуляціям? Жодне з вище перелічених досліджень не каже, що суд має бути абсолютно стерильним від емоцій. Маніпуляція починається там, де емоція замінює аргумент, а не підсилює його. Тобто, коли драматична історія подається замість доказів. Коли страх створюється штучно, щоб заблокувати раціональний аналіз. Коли опонента провокують не для з'ясування істини, а для того, щоб він виглядав погано. Головна стратегія протидії таким речам має наукову назву – когнітивна переоцінка. Джеймс Гросс зі Стенфорда є одним із провідних дослідників регуляції емоцій. Він стверджує, що є дві принципово різні стратегії. Перша – придушення емоцій. Стиснути зуби, промовчати, протриматися. Але насправді це не працює. Бо коли ви напружуєтесь, мозок панікує ще сильніше. Друга стратегія – когнітивна переоцінка. Працює інакше. Ви не придушуєте свою емоцію. Ви змінюєте інтерпретацію того, що відбувається. Тобто, опонент вас провокує. Замість реакції «він мене ображає», «треба відповісти», ви думаєте «він намагається мене вивести з рівноваги». Це його тактика. Я її бачу. На рівні мозку в цей момент відбувається дивовижна річ. Ви буквально вмикаєте логіку назад. Як зазначають дослідники із Courtroom Science, когнітивна переоцінка дозволяє свідку розпізнати емоційну загрозу, спокійно ідентифікувати її як спробу провокації, і продовжити давати ефективні показання. Це працює не тільки для свідків, але й для адвокатів, для суддів, для кожного учасника процесу. Ось кілька практичних прийомів. Перше. Назвіть те, що бачите. Не подумки, а вголос. Ваша честь, я розумію емоційну складність ситуації, але прошу повернутися до суті правового питання. Коли ви називаєте маніпуляцію, вона втрачає силу. Друге. Пауза. Найпростіший і найефективніший інструмент. Коли ви відчуваєте, що емоція вас захоплює, візьміть 5 секунд. Глибоко вдихніть, видихніть. Подивіться на свої записи. Попийте водички. Ці секунди – це час, який потрібен префронтальній корі, щоб повернути контроль назад. Третє. Фіксуйте на папері. Запишіть. Провокація – не реагувати або емоційний тиск – повернутися до фактів. Фізичний акт запису переключає ваш мозок із швидкого емоційного режиму на повільний і дуже аналітичний. Четверте. Читайте зал. Пам'ятаєте, з чого ми почали? Мантія не приховує обличчя. Стежте за реакціями судді на ваші аргументи і на аргументи вашого опонента. Якщо ви бачите, що суддя напружився, змінив позу, це для вас сигнал. Можливо, варто змінити тактику. Можливо, ваш опонент щойно потрапив у ціль, і вам потрібно відповісти саме на цей аргумент. П'яте. Для суддів. Абсолютно окрема порада. Якщо ви відчуваєте гнів на одну зі сторін, зафіксуйте це для себе. Не для того, щоб придушити цю емоцію, а для того, щоб відділити цю емоцію від майбутнього рішення. Запитайте себе, моє судження про фінал спору ґрунтується на матеріалах справи чи на тому, що я відчуваю до конкретної сторони? Отже, фіналізуємо. Є різниця між емоцією, яка підсилює правду, і емоцією, яка її замінює. Між переконанням і між маніпуляцією. І це, напевне, головний навик не лише в суді, але й в житті. Розпізнати, коли тобою маніпулюють, і обрати, відповідати серцем чи головою. У наступному епізоді ми розглянемо маніпуляцію, яку найважче помітити. Це коли висновок звучить бездоганно логічно, коли побудований із правильних слів, в правильному порядку, але передумови, засновки дуже хибні, або недоведені, або не пов'язані між собою. Як розпізнати аргумент, який лише виглядає як аргумент? Але про це наступного разу. Підписуйтесь на наш канал, діліться
своїми враженнями від почутого, діліться своїм досвідом протидіям маніпуляції в судах України.